Білорусь досі змушена існувати як російське генерал-губернаторство. Зараз, через стільки років після Катуся Калиновського, усе, за що він боровся, досі актуально для Білорусі, хоча для українців, для литовців, для поляків це вже спрацювало. І актуально не просто тому, що він правий, а тому, що справжню незалежність та справжню захищеність життя білорусам ще треба здобути. Поки що білому шпіцу Лукашенка залишено більше прав, ніж народу Білорусі, на жаль. Був шанс у 2020 році, щоб це змінити, і, я впевнений, буде ще шанс. Але тоді підтримки для Білорусі було просто недостатньо. А тепер ми усі відчуваємо, наскільки складніше, наскільки дорожче, наскільки небезпечніше стало для усіх через залежність Білорусі від Москви. Залежність, що не стає меншою. Оператори російських реактивних шахедів працюють по Україні, в тому числі з території Білорусі. Зв'язок для ударів підтримується з території Білорусі. Росія використовує Білорусь як полігон для шантажу Європи і світу арешниками. Промисловість Білорусі працює на російську війну, а торговельні зв'язки допомагають Путіну купувати компоненти, які потрібні, щоб будувати загрозу проти усіх нас в Європі. Саме тому для Європи важливо не втратити жоден з народів, які живуть свободою. Саме тому для Європи критично не втрачати час. Саме тому ми усі в Європі кожен день маємо працювати на сильну Європу. Повстання білорусів мало перемогти у 2020 році, щоб загроз зараз звідти не було. Європа і світ мали б підтримати народ, який повстав. І історія була б іншою, безпечнішою. Так само ми можемо сказати про січневе повстання і про інші виступи народів, які не були підтримані іншими державами десь поруч. У підсумку історія карає тих, хто залишається осторонь. Я хочу сказати окремо для народу Білорусі: ви європейський народ, і який буде разом з усіма нашими народами в об'єднаній, нашій вільній Європі, Європі мирній, Європі сильній. І вас не стерти, нас усіх не стерти. Я дякую всім білоруським добровольцям, які воюють заради нашої незалежності в Україні та історичного шансу для своєї держави. Я дякую всім, хто допомагає Україні, а отже допомагає і собі. Росія тримає в своєму полоні тисячі українців. І ви знаєте, як складно ведуться перемовини щодо обміну, Росія не хоче віддавати. І якщо ми міняємо відповідну кількість на відповідну кількість, це йдеться мова про військових полонених, передусім, то з політв'язнями ще складніше, тому що політв'язні вони не хочуть віддавати. Ми займаємось цим, маємо певний досвід в цьому. Успіхом це назвати не можна, бо ще не всі вдома. Але ми цим займаємось. Сполучені Штати Америки зайнялись питанням повернення, визволення білоруських політв'язнів. Розуміючи, що ми маємо відповідний досвід, ми допомагаємо Сполученим Штатам в цьому питанні щодо політв'язнів не тільки з України, політв'язнів із Білорусі. Певний результат, напевно, вже є, всі його бачили. Багато з цих політв'язнів вийшло на волю, не повернулись додому, тому що багато з них виїхало з Білорусі. Надіємось допомагати їм і далі, і так само надіємось на Сполучені Штати, які будуть допомагати і нам визволяти наших політв'язнів. Дякую.